Франківськ повчиться та ще й отримає гроші. Сьогодні в місті відбувається другий міжнародний форум партнерських міст «Партнерство і перспектива». Сюди з'їхались представники міст-партнерів Івано-Франківська, які обміняються досвідом та, можливо, погодяться інвестувати в розвиток обласного центру. Мер Руслан Марцінків каже, це неоціненний досвід та можливість обговорити майбутні соціальні проекти і не тільки. Нам треба максимально скористатися програмами, які зараз є Європейського Союзу. Саме сьогодні відбувається форум партнерських міст. І в рамках цього форуму обговорюються ті проекти, які ми зможемо реалізовувати з нашими міжнародними партнерами, з румунами, з поляками і за кошти Європейського Союзу. Це є дуже важливо, щоб ми не проспали і залучили максимальну кількість коштів в нашу інфраструктуру. Проекти, які можуть фінансуватися, це і соціальні, це і інфраструктурні, і різні. На форумі представлять успішно зреалізовані проекти. Таким чином чиновники хочуть показати потенційним інвесторам, у Франківськ варто вкладати гроші. Крім того, очільник міста анонсував підписання контракту з ПРООН. За їхні кошти планують встановити 64 звукові світлофори для людей із вадами зору. В свою чергу, заступник міського голови Богдан Білик запевняє, це не єдиний проект, який вони підготували на форум. Ми сьогодні вже підготували наш проект по розвитку нашого краєзнавчого музею ратуші. Ми підготовили по IT-технологіям проект, який ми хочемо разом з Любиною. Ми хочемо по транспортній інфраструктурі реалізувати. Ми хочемо по туризму реалізувати проект. З румунами будемо напрацьовувати питання екологічного спрямування. Але крім того, ми думаємо, що десь основу всіх проєктів повинен лягти досвід польських міст в реалізації питань, особливо пов'язано із соціальним розвитком. Загалом на захід прибуло більше 42 іноземних делегацій з Польщі, Румунії та міжнародних організацій. Програма форуму розрахована на 2 дні. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.